Друзі, всім привіт! Вітання з Кременчука, з арени «Айсберг», де незабаром розпочнеться заключний матч 32-го туру регулярного чемпіонату Української хокейної ліги «Парі-матч», в якому зіграють Кременчук і Херсонський Дніпро. Кременчужан і Кісельов виглядає там найбільш активним. Постійно лізе на ворота, але закидає не він. Закидає Бондарук, до якого шайба відлітає несподівано для херсонського захисту. Ось вона шайба, тут Сіранов намагається прострілити. Передача по суті і не проходить, але включається відразу у боротьбу Кісельов. І намагаючись його випередити, Шепелєв, так, відмахуючись дещо, шайбу просто відкидає, аби куди. Миттєво сконструювати наступну атаку, але миттєво не виходить, тому що зміна і у самих херсонців. Новіцький знову не надто впевнено грає. На виході передача на п'ятак і гол! Закидає ланка, де зібрані якраз старі знайомі Кременчука. Ось дивимося, ой-ой-ой, тут Новіцький ще шайбу під себе так підгріб, намагався її накрити, але накрив просто вакуум. Шайба знаходилася зовсім не там, куди поклав пастку Новіцький, ось дивимося ще раз. І відлітає дійсно вона точно на ключку Янишевському, який переправляє її вже в порожні ворота. Останні кілька атак без кидків обходилися, ось тепер кидок буде, і кидок буде гольовим. Олександров вдало підключається до атаки своєї команди і виводить Кременчук знову вперед. А ось тепер цей другий темп підтримував захисник Олександр Олександров, і його вже ніхто не опікав. І те, на що часто звертають увагу, погляньте на гру Петрова, коли він сідає на щепки. Ще не кинув Олександров, як Петров був уже на щепках, і зрозуміло, що дальній верхній кут у такій ситуації. Страшна зброя Дніпра пригрів. Більшості зараз ця зброя, що дає результат. Дає результат, і нехай не Дорофєєв закидає. Виграють боротьбу дніпряни. Давайте подивимося. Ні, це не Ромащенко, це Целегородцев. Ось хто відпрацював сповна перед воротами. Молодий Артем Целегородцев закидає у другому матчі поспіль. Пригадуємо, що поразка Донбасу 1-2, але хто? Цікаве рішення випустити трійку Гриценка відразу на реалізацію. Контратака Дніпра! Новіцький відбиває. Ще одна спроба. Новіцький рятує і заморожує гру. Дікала. Позаду двоє нападників. Передача Сіранову. Ну ж, Сіранов виходить один в нулі. Що? Ми зараз будемо вже спостерігати за гулітами, власне кажучи, судячи з усього, Кременчук буде першим. Тож Орлов проти Петрова. Поклав на лід воротаря Дніпра. Спробує відповісти Владислав Луговий. Проти Новіцького він під свист трибун. На пристойній швидкості, але прямолінійний достатньо кидок. І шайба у пастці Новіцького. Короткий розбіг. Дуже далеко вправо бере ворона. І намагався хитро поміж щитків відправити шайбу Петрову. Не вдалося цього зробити. Целогородцев не зміг переграти Новіцького. Кирицьких перший захисник, який виконує спробу в цій серії. Перекладає на незручну. Краса. Тимченко відразу кидає. Четверта спроба Кременчука, Гриценко. Ну і більше спроб Дніпра не буде. Третю шайбу пропускає Петров. І Кременчук святкує перемогу з рахунком 3-2.